А в рамках програми «Добре» для миколаївських та херсонських журналістів організували прес-тур. Знайомили з діяльністю тернопільських громад, про розвиток інфраструктури громад та результати реформи децентралізації на Тернопільщині, розповість Світлана Кльосова. Тернопільщина займає перше місце в Україні за кількістю громад. Тут їх 36. Одна з них – Вишневецька. У її підпорядкуванні населені пункти Вишневець, Бодаки, Бутин та Старий Вишневець. Громада має власну газету «Сила слова», яка виходить тиражем 6,5 тисяч раз на тиждень. Це зручний спосіб передачі інформації, наголошує староста села Бодаки. Адже з сайтом громади поки що є проблеми. Вона відіграє дійсно важливу роль, оскільки відбуваються різного роду події в громаді, в селах, і це все поширюється через дану газету, через соцмережі, зокрема Фейсбук. В громаді 5 ФАПів, 1 лікарня, 3 дитячих садка та 4 загальноосвітні заклади. Бутицькій школі 39 років. Наразі тут викладає 22 вчителі та навчається 144 учні. За останній рік за допомогою громади у школі зробили ремонт. Поставили нові вікна, відремонтували парти та придбали нові. Планується ще багато зробити, це особливо фасад школи змінити, змінити одночасно покрівлю школи, яка знаходиться вже, можна сказати, в такому незадовільному стані, для того, щоб, звичайно, інтер'єр школи був змінений і, відповідно, було оформлення зовні школи. Тетянка Мельничук навчається у 7 класі, їй 12. Розповідає, умовами в школі задоволена. Нам зробили дуже хороший ремонт, поставили всім євровікна. Поставили ще дуже хороші жалюзі, це краще, ніж штори. Дуже тепло, навіть коли був холодний період, нам було тепло. Голова Вишневецької ОТГ вважає, що важливо вкладати кошти в спорт. Тому з 2 липня 2017 року громада має оновлений стадіон європейського зразку. Тут грає футбольна команда 2-ї ліги «Нива». Також є дитячий майданчик. Стадіон відкритий цілодобово для всіх бажаючих. Тут поставлена найкраща трава, де використовується на Донбас-арені, на Київському олімпійському стадіоні. Тут є американська система поливу, Холтер, по-моєму, якщо я правильно називаю цю фірму. І от буквально за 2 роки ми зробили такий стадіон, де є майже до 2000 посадочних місць. В пріоритеті громади на 2017 рік – ремонт доріг та покращення соціальної інфраструктури. Також збираються вирішити проблему стихійних сміттєзвалищ. Поділилися своїми успіхами і в Теребовлянській громаді. Вона об'єднала 26 населених пунктів. Голова Теребовлянської ОТГ розповів, за рахунок податків вдалося досягти збільшення бюджету. Ми планували 41 мільйон 520 тисяч. Виконаний бюджет фактично 48 мільйонів 900. Сьогодні ми, це власне надходження, сьогодні ми плануємо в цьому році свій бюджет збільшити на 66 мільйонів. Але в загальному у нас бюджет буде 155 мільйонів. За 2017 рік за кошти громади відремонтували 10 доріг, встановили світлофорну сигналізацію, облаштували нові дитячі майданчики. Найбільше бюджетних коштів громада вкладає в освіту та культуру. Має 24 школи, створили заклади позашкільної діяльності, центри культури і дозвілля. Таких в Теребовлі 5. Навчання в них безкоштовне. Це дуже великий крок в майбутнє для дітей, які живуть в приміській зоні. Ось це такий перший крок, напевно, для того, щоб можна знайти свій інтерес до майбутнього життя, вибрати свою професію. Тут діти всебічно розвиваються, вивчають технології, крім того, займаються музикою, танцями. За кошти громади відремонтували Теребовлянську лікарню. Головний лікар стверджує, раніше на місці медзакладу були руїни. Наразі ж мають 7 відремонтованих відділень, комп'ютеризований стаціонар, 3 автомобілі, нові апарати для медичних досліджень. Триває ремонт в операційному блоці. Сині вікна, ні одного вікна не було металопластикове. Грибок по стінах, ніяких санітарних умов належних не було, нічого. Територія захаращена. У Теребовлянській громаді планують і надалі активно підтримувати розвиток інфраструктури міста. Також хочуть, аби робочі місця були заповнені молодими спеціалістами, які пройшли стажування у Києві та за кордоном. Обіцяють, що наступного року буде більше позитивних змін. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.